Вже 2 роки поспіль українці живуть в умовах повномасштабної війни. Як саме війна змінила життя кожного з нас, вплинула на психоемоційний та матеріальний стан наших родин? Про це ми запитали у жовтоводців. Звичайно, змінилося. Постійна тривожність, постійне переживання за своїх дітей, за своє життя, за їхнє життя. Освіта вже, чесно кажучи, вже на другому місці, але дуже переживаємо. І кожен день втрати, кожен день сльози, кожен день якісь, горе. Що тут скажеш, це горе. А чесно, спочатку не так реагувала сильно, як зараз. Тому що на початку нас заспокоювали, деякі. Насправді я не вірила, але все ж таки сподівалася на краще. Там місяць, два, три, хай це там рік. Але зараз набагато гірше. Скажіть, матеріальне становище якось змінилося? Матеріальне становище змінилося так, тому що зарплати залишилися ті самі, навіть менше. А ціни, так ми це все розуміємо і це абсолютно... це не так важливо. Насправді це абсолютно не важливо. Матеріальний стан – це не важливо наразі. Очікування закінчення війни – все. Далі будемо розрібати цей безлад. Можливо, у вас саме в вашій родині якісь плани? Планів ніяких. Залишатися в Україні, працювати, вчитися тут. Діти будуть тут, ніхто нікуди, все на місці. Україну відбудовувати і розбудовувати. В напруги, постійно в напруги. Тому що за хлопців тяжко, які нас обороняють. Хоча кажуть, що ми там ухилянти, які ховаються. Ми ж так само платимо податки усі, які йдуть на, так сказати, оборону нашої країни. Прийде наш час, підемо і ми. Скажіть, а чи змінилось матеріальне становище ваше якось за цей час? Трішки. Виросли ціни на продукти, і комуналку в нас ніхто не відміняв, тому що деруть, як і сидорові кози. Скажіть, а в мовному питанні, ви на українське перейшли ще до війни, чи вже під час? Ні, ми були суржики. А так склалося, що пішла війна і це все, це підтягнуло. Ви свідомо перейшли на українську? Чи змінилося ваше життя останні 2 роки з початку війни? Я навіть не знаю, що сказати. Та настрій як настрій. Все, що було до війни, так само і залишилось, так? Як будто би. Спочатку було дуже важко. А зараз якось ми трошки вже... Чи втягнулися, чи не так уже реагуємо, чи як. Трошки спокійніше вже себе ведемо. Спочатку було дуже страшно. Страшно, хотілося до самогубства доходило, навіть мислі такі були. Ой, зараз була патріотика. 26-го, як ходив в воєнкомат, думав, і мене туди візьме. Кажу, дідусько, ви що? Так що такі діла. Ви самі пішли до військкомату? Сам ішов. Добровольцем хотів. Дуже років багато. А зараз як настрій, як емоційний стан? Все з товаришем. Поганий. Зіни незалужні, то саме ми дуже переживаємо за це. Все-таки батько є батько, як залужний, то саме. Так. Матеріально можна сказати, що нічого не змінилось. Нічого, що я, можна сказати, навіть дивляюсь, що в таке трудне время Наша влада ще знаходить час і для нас, пенсіонерів, ми пенсіонери з жінкою, то матеріально ми ніяк, будемо казати, не пострадали. А морально дуже важко, дуже важко. Особливо хоронить дітей. Неспокійно стало дуже. Болезні більше з'явилися, та й тривоги ці. Коротше говоря, нехорошо все. А матеріальне становище змінилось якось? Змінилось. Муж залишився без роботи. Звісно, змінилось. В початку війни моя невестка, вони в Києві жили, їм прийшлося евакуюватися. І от я була в Польщі, і вони були у мене. Вони були у мене 3 місяці, убігали там, возле Бучі вони жили. Чи змінилось ваше матеріальне становище?
Ну, я работала в Польше. Я бы не сказала так, что прям так сильно, что я вот последний хлеб доедаю. Нет. Нет. И сын работает в Киеве. И мы с мужем как-то так на пенсии. Ну, хватает как-то. Более-менее так, более-менее. Нет, не так, никак. Пенсионером менялось. Не змінилось? Нічого не змінилось. Як ваш психоемоційний стан? Нормальний. Настрій нормальний, так? Нормальний настрій. Матеріальне становище? Матеріальне, обезпечене. Люди, українці, роз'їхались по всій Європі. От. Їх трудно тепер уже, наверно, їх вернути на свою родину. Свої скільки товаришів, ізвісних по роботі, по заводу, от, уїжджали з дітьми, сім'ями. Це дуже неприємно. Скажіть, будь ласка, а на українську мову не планували перейти? Планував. Я розпочинав трудову діяльність тут з 57-го року. А тоді в нас русскоязичне населення в основному преобладало. Так ми привикли на русскоязичним язикі розговорювати. Ну, потихеньку потім я почав купляти гуморески українських поетів. І переходити на українську мову скільки можна, скільки дозволяє образування. Ждемо весни, ждемо городів, щоб на городах, як кажуть, могли щось робити, щось, як кажуть. І допомагаємо, в нас ці живуть біженці з Бахмута, то допомагаємо вже їм постійно там чимось. Що є, огородина своя, як кажуть, вони дуже добрі з Бахмута, в нас дуже хороша сім'я. Любимо тих, хто поряд, любимо тих, хто на передовій. Іде хлопчик, будь ласка, поклади йому руку, поклади свою руку на серце. Будь благодарен.